Састина шоста. Зевес моргнув, як ріль усами. Олимп, мов листик, затрусивсь, блискавка змигнула громами, Олимпський потруг зворушивсь. Боги, богині і підбоги, Простоволосі, босоногі біжать в Олимпську Карвасар. Юпитер гнівом розпалений. Влетів до них, мов навіжений, і крикнув, як на гончих псар: Чи довго будете казитись, і стид Олимпові робить, щодень поміж себе сваритись, і смертних смертними травить? Поступки ваші всі небожі, ви на сутяжників похожі, і раді мордувати людей. Я вас із неба поспихаю. І до того вас укараю, що пасти будете свиней. А вам, олимпські зубоскалки, моргухи, дзиги, феглярки, березової дам припарки, що довго буде вам втямки. Охвина смертних дуже ласі, як грек на ніженські ковбаси, все лихо на землі од вас. Через ваші зводні, женихання, не маю я ушанування, я намочу вас в Шевський квас. Або дам вас на роботу, запру в смирительних домах, там виженуть із вас охоту, содомить на землі в людях. Або я лучшу кару знаю, ось як богинь я укараю, пошлю вас в Запорожську Січ, там ваших каверз не вважають, жінок там на тютюн міняють, вдень п'яні сплять, а крадуть в ніч. Де ви народ мій сотворили, хист создать вам черв'яка. Нащо ж людей ви роздрочили? Вам нужда до чужих яка? Божусь моєю бородою і гебеною паленою, Що тих богів лиш ученів, які тепер в війну плетуться. Нехай Еней і Турн скубуться, А ви глядіть своїх чобів. Венера молодиця сміла, бо все з воєнними жила, І бите з ними м'ясо їла, І по трахтирах пуншт пила. Частенько на соломі спала, в шанелі сірій ще голяла, походом на віску тряслась, Манишки офіцерські прала, стрючком горілку продавала, І мерзла в ніч, а вдень пеклась. У венера по-драгунськи сміло к Зевесу витяжку іде, Начавши говорити діло, очей з Зевеса не зведе. О тато сильний, величавий. Ти всякий помисел зриш лукавий, тебе ніхто не проведе, ти оком землю назираєш, другим за нами приглядаєш, Ти знаєш, що і як і де, ти знаєш, для чого троянців злим грекам попустив побить, Вилів судьбам не потопить, Ти лучше знаєш всіх причину, чого Еней приплив к латину І біля Тибра поселивсь. Ти ж словом, що оприділяєш, того во не одміняєш. Відкіль же Турн тут притуливсь? І що таке є Турн за свято, що не вважає і тебе? Фригійське плем'я не проклято, Що всякий єретик скубе. Твої закони б ісполнялись, Коли б олимпські не мішались і не стравляли би людей. Твоїх приказів не вважають, нарушно Турну помагають, бо, бач, венерин син Еней. Троянців, бідних і Енея, хто не хотів, той не пужав. Терпіли гірше Прометея, на люльку, що огню украв, Нептун з Еолом з перепросу, дали такого перечосу, що й досі зашпори щемлять. Другі ж боги, що казати, діла їх лучше мусим знати, Енея тільки не с'їдять. О Зевс, о батечко мій рідний, огляньсь на плач дочки своєї. Спаси народ фригійський, бідний, він діло єсть, руки твоєї. Як маєш ти кого карати, карай мене, карай, я мати, я все стерплю ради дітей. Услиш венерумного грішну, скажи мені річ таку утішну, щоб жив Іул, щоб жив Еней. Мовчать прискверт на пащикухо. Юнона злобна порощить. Фіндрюхо, ящірко брехухо, Як дам очіпок і злетить». Ти смієш кошеня мерзенне, Зевесу доносить на мене, щоб тим нас привести в розлад? За кого ти мене приймаєш? Хіба ж ти сучи, ще не знаєш, що Зевс, мій чоловік і брат? Тобі ж Зевес, скажи, не стидно, Що пред тобою дрянь і прах, базіка о богах обидно, мудрує о твоїх ділах. Який ти світа, повелитель, і наш олимпський предводитель, коли против фіндюрки пас? Всесвітня волоцюга мерська, нікчемна зводниця цитерська, Для тебе я од нас. А з Марсом, чи давно піймавши, Вулкан їй пелено відтяв, Різками добре одідравши, Як сучку, в ретязку держав. Но ти того буцім не знаєш, як чесною її приймаєш, І все робить для неї рад. Вона її трою розорила, вона Дидону погубила, но все іде для неї влад. Де ця підтіпанка вмішалась, то верб'я золоте росло, Земля б щасливою назвалась, коли б таке пропало зло. Через неї вся латинь восстала, і на троян її напала, і Турн зробивсь Енею враг. Не можна бід всіх ізлічити, яких успіла наробити на небі, на землі, в водах. Тепер же на мене звертає, сама наброївши біди. І так Зевеса умовляє, мов тільки вирізла з води, Не винничає, мов сусанна, незаймана ніколи панна, що в хуторі жила весь вік. Не діждеш з бабкою своєю, я докажу твому Енею Богиня я, він чоловік. Венера лайки не стерпіла, Юнону стала кобенить, і перепалка закипіла, одна другу хотіла бить. Богині в гніві, так же баби, і так же наутори слабії, слабі, З досади часом і брехнуть, Як перекупки горланять, одна другу щастя ганять, і рід увесь з потрухом кленуть. Та цей ти чортові сороки. Юпитер грізно закричав Обам вам оброблю ящоки, щоб вас бублейниць враг побрав. Не буду вас карать громами, по п'ятах виб'ю чубоками. Олимп заставлю вимітать. Я вас умію смирити, Заставлю чесно в світі жити. І зараз дам себе вам знать. Занишкніть, уха наставляйте і слухайте, що я скажу. Мовчіть, роти пороззявляйте, хто писне, морду розміжу. Проміж латинців і троянців. І всяких Турнових поганців, не сікайся ніхто в війну, ніхто ніяк не помагайте. Князьків їх так же не займайте. Побачим здасться хто кому. Замовк Зевес моргнув бровами, і боги в розтіч всі пішли. Я прощаюсь з небесами, Пора спуститись до землі і стать на шведську могилу. Щоб озирнуть воєнну силу і битву вірно описать. Купив би музі на охоту, Щоб кончить помогла роботу, бо нігде Рим уже достать. Турн осушивсь після купання і ганосною підкрепивсь, З намету виїхав зарання, на кріпость сентябрем дививсь. Трубить у уп'ять требога! Кричать, біжать, спішать, як мога, Велика настала січ. Троянці дуже славно бились, рутульці трохи поживились, На силу розвела їх ніч. Всю ніч Еней уже зближався До городка, що Турн обліг, З палантом в човні частувався, Поїв всю старшину, як міг. В розказах чванився ділами, Як храбрував з людьми, з богами, як без розбору всіх тузив. Палант і сам був зла брехачка, язик його тож не клесачка, В брехні Енею не вступив. Ану, старає цар дівице, Сідає музо, схаменись. Прокашляйсь, без зубів, сестрице, до мене ближче прихились. Кажи. Які є там прасунки в Енеєві пішли вербунки, щоб проти в Турна воювать. музо, кажуть, всі письменна, у полтавській школі наученна, всіх мусиш поіменно знать. Читайте ж, муза, щось бормоче, Що там з Енеєм плив масик? Лінтяй, леда, що неробоче, І сильний, і товстий, мов бик. Там правив каюком Тигренко, і Стехівки то Шинкаренко. І вів з собою сто ярих. Близь цих плили дуби Аванта, Він був страшніший от сержанта, бо всіх за все по спині стриг. Подаль плив байдака Стура, що лежнем в винницях служив, на нім була свиняча шкура, Котору він, як плащ, носив. За ним Азилась плив на барці, це родич нашій паламарці, недавно з кошельком ходив. Но бач, без ока я фортуна Зробила паном і щопруна, таких немало бачим див. А то на легкому дубочку, що роззолочений увесь в прах, Сидить, розхріставши сорочку з турецьким чубуком в зубах, То цинарис, це хмистер картьожний, Фигляр, обманщик, плут безбожний. З собою всіх шахраїв веде, Коли бач Турна не здоліють. То картами уже подіють, то між старці Турн попаде. А то сидить у брелії, в кереї, З товстою книжкою в руках, І всім, бач, гонить Ахинеї, І спорить о своїх правах, То родом з глухова юриста Він має чин канцеляриста і їсть добродій купавон, Щоб значкового дослужиться і на війні чим поживиться, Вступив в Енеї в легіон. А то беззубий, говорливий, сухий, невірний, як шкелет, І лисий, і брехун сверливий, то вихрест із жидів Авлет. Недавно на другій женився, та, бач, в рахунку помилився, І з жару в полум'я попав. Щоб од яги як одв'язатись, то мусів в військо записатись, І за шпигона нагод став. І ще там єсть до півдесятка, но дріб'язок і гольтіпа, в таких не буде недостатка, Хоть вдень їх згине і копа. А скільки ж всіх того не знаю. Хоть муза я не отгадаю, по пальцям тож не розлічу, Бігме, на щотах не училась, над карбіжем то не трудилась, Я що було, то лепечу. Уже волосожар піднявся, віз на небі вниз повертавсь, А да хто спати укладався. А хто під буркою витягавсь, Онучі інші полоскали, Другі її лежа розмовляли, А хто прудився у кабиць. Старші, підпивши, розійшлися і дома за люльки взялися, Лежали боком навзничниць. Еней один не роздягався, Еней один за всіх не спав. Він думав, мислив, умудрявся, бо сам за всіх і одвічав. Як Тур на ворога побити, Царя Латина ускромити і успокоїти народ. Всі думці смутно похожає, і мисль любов де літає, під носом бачить коровод. Ні риби то були, ні раки, а так, якби кружок дівчат, І бовталися, як собаки, і вголос, як кішки нявчать. Еней здрігнувсь і отступає, і да воскреснеть вслух читає, но цим нітрохи не поміг. Ті чуда з сміхом, з реготнею, Вхватились за поли з матнею, Еней аж на поміст приліг. Тоді однак йому сплигнула, так як цвіркун або блоха. До уха самого прильнула, мов гадина, яка лиха. Чи не пізнаєш нас, Енею? Та ми ж з персоною твоєю троянською весь возили рот, іцької гори дубина, липкий, горішне на соснина, з яких був зроблений твій флот. До нас було Турн докосився, і байдаки всі попалив. Та Зевс, спасибі, поспішився, як бач, мавками поробив. Була без тебе зла година. Трохи-трохи, твоя дитина не отдала душі богам. Спіши свій городок спасати, ти мусиш ворогам тьху дати, ти сам повір моїм словам. Сказавши, заніс ущепнула, Еней, мов трохи ободривсь, і на других хвостом махнула. Весь флот неначе поспішивсь. Мавки бо стали човни пхати, путем найлучшим направляти. І тільки начинався світ, Еней уздрів свій стан в осаді. Кричить в гніві і досаді, що Турна лусне тут живіт. А сам Матню прибравши в жменю, по пояс в воду щовна плих, і кличе в поміч гарну неню І всіх олимпівських богів. За ним палант, за цим вся сволоч, стриб стриб щовнів, Енею в поміч. І тісно строїться на бій. Ну, разом. закричав. Напрімо. І недовірки в сокрушімо, рушайте, як один шульгой. Троянці з города узрівши, що князь на поміч к ним іде, всі кинулись, мов одурівши, Земля от тупотні гуде. Летять і все перевертають, як мух ротульців убивають. Сам Турн стоїть ні в сих, ні в тих. Скрізь ярим оком окидає Енея з військом уздріває. І репетує до своїх: Ребята, бийтесь, не виляйте, настав тепер то січі час. Доми, жінок, батьків спасайте, спасайте, любо що для вас. Ступня не віддавайте даром, їх кости за гребем тут ралом. Або на ми храбріші їх, олимпські нас не відступились! Вперед, троянці щось смотились, не жалуйте боків чужих. Ремітя Штурн, Турн, гармидер в флоті, Туди всю силу волоче, скрізь йорзає, як чорт у болоті, І опоживі всім товче, построївши рутульців в лаву, одборних молодців на славу, Пустився на союзних вскач. Кричить, рубає, вередує, не б'ється, бач, а мов жартує, бо був вертлявий і селач. Еней, пройди світ і не промах. У війні ізріс і постарів, Привіться був во всіх содомах, Ведмедів бачив і тхорів, Дитина хукає на жижу, Енею ж дур не вдивовижу, Видав він різних мастаків, Натурна скоса поглядає, І на ротульців наступає, Пощупать ребер і боків. Фарона першого погладив, Потім його стрим кладенцем, І добре так його ударив. Що цей вильнув наверх денцем, Потім лісаха в груди тиснув, Цей поваливсь і більш не писнув. За ним без голови кисей, як міг з пашею повалився, і фар на теєш нахопився, Розплющив і цього Еней. Еней тут добре колобродив, і всіх на чудо потрошив, Робив він із людей уродів, І щиро всіх на смерть душив. Паланд був перший раз на битві, Кричав, житкий, як на молитві, Аркадян к бою підтруняв, По фронту бігав, турбувався, плигав, вертівся, ухилявся, як огер в стадії, ярував. Тут дах, рутулець прилукавий, пізнав одразу новичка, Хотів попробувати для слави Палантові піддать тичка, Но наш Аркадець ухилився. Рутулець з жизнею простився. В аркаціях закипіла кров, одні других випереджають, врагів, як хмиз, трощать, ламають, така підданців єсть любов. Палант Евандрович наскоком, якраз гіпсона і насів, Шпигнув висок над правим оком Гевсон і дутеля із'їв. За цим така ж смертна кара, і лютого постигла Лара. Ось Ретію в бандюгах летить, Цього паллан стягнув за ногу, Ударив, як пузир об дрогу, Мазка із трупа капотить. Ось ось яриться, бісом дише, Агамемнонен коталес, І бистрим бігом все колише, неначе в гніві сам зевес. Вокруг себе все побиває, фарет з ним збігшись, погибає, душі пустився Демоток, Ладона сплющив, як блощицю, кричить Паллант та ледащицю, злигаю я в один ковток. Палант, любесенький хлопчина, Скріпивсь, стоїть, як твердий дуб, І жде, яка то зла личина, Йому нам'яти хоче чуб, діждавсь і зо всього розгона вліпив такого макогона, Що пан Талес шкереберть став. Палант його, поволочивши, потім на горло наступивши, всього ногами й потоптав. За цим Авента, пхнувши ззаду, поставив раком на показ. І тут цього ж понюхав чаду одважний паробій Клавз. Хто не сусіль, тому кабаки. Давав палант і всі бурлаки з Аркадії, що з ним прийшли. Побачив Турн собі зневагу. Не мед дають тут пить, а брагу, і коси не траву найшли. Зробився Тур наш біснуватим. Реве, як ранений кабан, гаса фентить своїм зеркатим, що ваш против його полкан. Простесінько к паланту мчиться, зубами скреготить, яриться, і гамка їсте здалека, уже шаблюкою махає, Коневік шиї прилягає, Хитрить. Як ловить кіт шпака. Палант, мов от хорта лисиця, вильнув і, обіруч мечем, опоясав по поясниці, що Турн аж поморгав плечем. І вмиг, не давши схаменутись, ні головою повернутись, Стягнув ще Турна через лоб. Но Турн байдуже не скривився, бо, бач, булатом весь обшився і був, як в шкаралупі, боб. Так Турн паланта підпустивши, Зо всіх сил келепом мазнув, За русі кудрі ухвативши, Безчуствена з коня стягнув, кров з рани джерелом лилася, в устах і в носі запеклася, Надвоє череп розваливсь, Як травка, скошена я в полі, Ув'яв палант, судеб поволі, Сердега в світі не наживсь. Турн злобно сильною п'ятою на трупа Ланта наступав, Ремень з лядункою золотою, З бездушного для себе зняв, Потім сам на коня схватився, над мертвим паничем глумився, І так Аркатя сказав: «Аркаці, лицаря візьміте, вралець к Евандру однесіте, кенею, щоб союз пристав. Таку, побачивши утрату. Аркадці галас підняли, клялися учинить отплату, Хоча би трупом всі лягли, На щит паланта положили, комлицькою буркою прикрили, і з бою потаскали в стан. О смерті князя всі ридали, харци за Турна проклинали. Та де ж троянський наш султан? Ну, що за стук? Загомін чую, який гармидер бачу я. Хто землю так трясе сирую і сила там мутить шия. Як вихрі на пісках бушують, у порогах води, як лютують, коли прорватися хотять. Еней так в лютім гніві рветься, от мстить палан та смерть несеться, сустави всі на нім дріжать. До лясу Турна розбишаки, вам більше рясту не топтать, вам дасть Еней міцної кабаки. Що будете за стиксом чхать? Еней совавсь, як навіжений, Кричав, скакав, мов віл скажений, І супротивних потрошив, Махне мечем врагів десятки, Лежать, повиставлявши п'ятки, так в гніві сильно їх локшив. В запалі налетів намага, як на мале курча у лік, Пропав навік цей мах бідняга, Порхне душа на другий бік. Ведючи смерти він боявся, Енея у ногах валявся, просив живцем в неволю взять. Но цей коп'єм наскрізь пробивши, І до землі брага пришивши, Других пустився доганять. Тут, на бігу, піймав зарясу по пару тульського полку, Смертельного задавши прасу, як пса покинув на піску. Погиб тут так же храбрий нума, Убив сереста його кума. Тарквиту голову оттяв, Камерта висадив з кульбаки, Ансура в ад послав пораки, а луку пузо розплатав. Як задавав Еней затьору, всім супостатам на заказ, Як всіх калічив без розбору і убивав по десять враз, Лігар з лукулом поспішають і в тарадайці напірають Енея кіньми потоптать, но тут їх доля зла наспіла. І душі цих братів із тіла пішли к Плутону погулять. Так наш Еней тут управлявся, і стан свій чистив од врагів, прогнавши супостат, зближався до городка свого валів, Трояне виласку зробивши, Латинян к чорту протуривши, з Енеєм вкупу і зійшлись, здоровкалися, обнімались, розпитувались, цілувались. А деякі пить прийнялись Іул, як комендант, і справний, Енеєві лепорт подав, як війська ватажок начальний, про все дрібненько розказав. Еней Іула вихваляє, потім до серця прижимає, цілує люб'язно нову ста. Енея серце трепетало, воно осині віщувало, що він надежда не пуста. В це время Юпитер, підпивши, З нудьги до жінки підмощавсь і, морду на плече склонивши, Як блазень шмокавсь та лизавсь. Щоб більше ж угодить коханці, сказав Дивися, як троянці, тур на вростіч всі летять. Венера пас перед тобою, однеї неї краща ти собою, до тебе всі лапки мостять. Моя є ярує, розкішних ласк твоїх бажа, тебе Олимп і світ шанує, Юпитеру ти госпожа. Захоч і вродиться все зразу, все в світі жде твого приказу за твій смачний і ласий цмок. Сказавши, стиснув так юнону, що трохи не скотилась з трону, а тільки Зевс набив висок. Юнона, козир молодиця, Юпитеру не піддалась, бо знала, що стара лисиця на всякі штуки удалась, сказала О очей всіх світе, старий олимпський Єзуїте, з медовими річми сховайсь. Уже мене давно не любиш, а тільки п'яний і голубиш. Одсунься, геть, не підсипайся!» Чого передо мною лукавиш? Не дівочка я в двадцять літ і теревені вені правиш, щоб тільки заморочить світ, нехай все буде по твоєму. Дай тільки Турнові моєму хоть трохи на світі пожить, щоб міг він з батьком повидатися і перед смертю попрощатися. Нехай не буду більш просить. Сказавши, вйовиша вп'ялася і обняла за поперек, і так натужно простяглася. Що світ в очах обох померк. Розм'як Зевес, як після пару, І вишлуктив підпинка чару, качару, На все ізвол Юноні дав. Юнона в котика з ним грала, а в мишки так залоскотала, що аж Юпитер задрімав. Олимпські її во всяку пору, І грім пускає, що їх пан, Ходили голі без зазору. Без сорому на кшталт циган. Юнона з неба, увильнувши, І гола, як долоня, бувши, по паруб'ячу одяглась, Кликнувши ж в поміч Асмодея, взяла на себе вид Енея, до Турна просто понеслась. Тоді пан Турн зіло гнівився і приступу к собі не мав, Що у троян не поживився, і тьху Енеєві не дав. Як ось мара в лиці Енея в кереї бідного сіхея явилась Турну задирать. Гну лиш, лицарю мізерний, злиденний, витязю нікчемний, виходь з толих покуштувать. Турн зирк і бачить пред собою присяжного свого врага, що так не кречі кличе к бою, І явно в труси пострига. Осатанів і затрусився. Холодним потом весь облився, От гніву сумно застогнав. На пермару мара виляє, Еней от Турна утікає, і Турн вдогонку поскакав. Той не втече, цей не догонить. От тільки-тільки не вшпигне, зеркатого мечем супонить, таба мари не підстьобне. Та не втечеш. кричить. Паничу, ось зараз я тебе підтичу. Це не в кукли зловися й грать. Тебе я швидко повінчаю і воронів потішу стаю, коли начнуть твій труп клювать. Мара Енеєва, примчавшись до моря, де стояв байдак, нітрохи не остановлявшись, щоб показать великий ляк, Стрибнула в нього, щоб спастися. Тут би з числа Турн осліпився. Туди ж в байдак і сам стрибнув, Щоб там з Енея поглумиться, Убить його, маски напиться, Тоді б Турн перший лицар був. Тут вмиг байдак заворушився І, сам, очаливши, поплив, А Турн скрізь бігав і храбрився І тішивсь, що врага настиг. Таку Юнона, зливши кулю, перевернувшися в зозулю, Махнула в вирій навпростець. Турн глядь, аж він уже серед моря, трохи не луснув з серця з горя Та мусів плить, де жив отець. Юнона з Турном як шутила, Еней протеє, ні гугу, бо на його туман пустила, Що був невидим нікому і сам нікого теж не бачив. Но послі, як прозрів, кулачив ротулян і других врагів. Убив лутага, лав за орсу, партену палму витерворсу, зглупив багацько ватажків. Мезентій, ватажок Теренський, одважно дуже підступив і закричав по бусурменський що тільки пан Еней і жив. Виходь! кричить, тишка підмімо, нікого в поміч не просімо. Годящі парні! ти і я. Ану! І сильно так стовкнулись, що трохи в'язи не звихнулись, Мазентій же упав з коня. Еней не милує чванливих, У Мазентія всадив палаш, дух вискочив в словах лайливих, пішов до чорта на шабаш. Еней побідой утішався, Зо всіми добре частувався, Олимпським жертви закурив. Пили до ночі та гуляли, і п'яні спати полягали. Еней був п'яний. Є лежив. Уже світова я була на небі, як п'ятак, або пшенишна варяниця, І не борділося, мов мак. Еней троянців в гурт ззиває і смутним видом об'являє, що мертвих треба поховать, Щоб зараз прийнялися дружно, братерський і єдинодушно Троян убитих зволікать. Потім мезентія доспіхи. На пень високий насадив, І це робив не для потіхи, а марса щоб удовольнив шишак, панцир і міч булатний, спис з прапором, щит дуже знатний, і пень, мов лицар, в зброї був. Тоді до війська обернувся, прокашлявся і раз смаркнувся, і річ таку їм уджугнув. Козацтво, лицарі трояне, храбруйте, наша бач бере. Оце опудало погане Латині в город одіпре. Но перше, чим начнем ми битись, для мертвих треба потрудитись, зробить їм душам упокой Імення лицарів прославить, Палан так батькові відправить, що наложив тут головой. За сим пішов курінь просторий, Де труп царевича лежав, над ним аркадський підкоморий, Любистком мухи обганяв. Троянські плакси тут ридали, як на завійницю кричали, Еней зарюм басом сам. Гай, гай, сказав, Ув'яв мій гайстер. Який то був до бою майстер, угодно бачу так богам. Звелів носилки з верболозу і з очерету балдахин Зготовить тіла для виносу, що в них палант, Евандрів син, вельможа, панська я персона. Явилася перед Плутона, а не аби який харпак. Жінки покійника обмили, нове убрання наложили, Запхнули, за щоку п'ятак. Як все уже було готово, тоді якийсь їх фелозоп хотів сказати надгробне слово. Та збився і, почухав лоб, сказав Се мертвий і не дишет, не видит, то єсть, і не слишит» «Еєй, уви, он мертв, амінь. Народ від річі умилився і гірко-гірко прослезився і мурмотав, Паноче, згинь. Потім паланта покадили, кносилкам винесли на двір під балдахином положили. Еней тут убивавсь без мір, накривши гарним покривалом, Либунь, тим самим одіялом, Що од Дидони взяв Еней. Умостили воїни на плечі і помаленьку, постаречи, несли в містечко палантей. Як вибрались на чисте поле, Еней спокійником прощавсь, сказав О, жизнь, бурхливе море, хто цілий на тобі оставсь. Прости, приятелю, любезний, одячу я за цей слезний, і Турн получить з барешком». Потім паланту палланту уклонився. Облобизав і прослезився, додому почвала втишком. Господі тільки що вернувся, наш смутний лицар пан Еней уже в присінках і наткнувся на присланих к нему гостей, були це од Латина, і всі асесорського чина, один армейський капітан, Цей скрізь по світу волочився і по фригійську научився, у посольстві був як драгоман. Латинець старший по породі к Енею рацію начав, І в нашім, значить переводі, буцім то ось що він казав не ворог, хто уже дублений, не супостат чий труп нікчемний, на полі без душі лежить. Позволь тіла убитої рати, як водиться землі предати, нехай князь милостю явить. Еней к добру з натури склонний. Сказав послам латинським так. Латинус рекс єсть невгомонний, а Турнус песімус дурак. І кваре, воювать нам мекум, Латинуса, будь путоцекум а вас, сеньорес, беа ума, Латинусу рад пацем даре, Пермітто мертвих поховаре, І злости корам вас нема. Один єсть Турнус, ворог меус, сам Ерго дебет воювать. Белять так фата ут енеус, вам буде рекс, а маті зять. Щоб привести Атфінем беллюм, ми зробим з Турноса дуеллюм. Про що всіх сангвіс проливать? Чи Турнос буде, чи Енеус, Укаже Глядіус, Вельдеус, Латинським Септро управлять. Латинські посли зеркнулись, по серцю їм ця річ була, Знечев'я трохи схаменулись. Дранеса смілість тут взяла. О, князю. крикнув, Пресловутий. Великим ти родився бути. Ми все в Латинові уста внесем, дрібнесенько розкажем, І щиро, щиро те докажем, що з Турном дружба єсть пуста. І мировую тут зробили На тиждень, два або й три, І в договорі положили, Щоб Теслі і другій майстри. Латинські помогли троянам, симланцям, голякам, прочанам достроїть новий городок, Щоб нарубать дали соснини клинків, дубків і берестини на крокви годних осичок. За сим тут началось гуляння, і чарочка пішла кругом, розкази, сміхи, обнімання ділились дружно тютюном. Які пили, які трудились. І над убитими возились, в лісах же страшна стукотня, в коротке, мировеє врем'я латинське і троянське плем'я було, як є рідня. Тепер би треба описати Евандра, батьківську печаль, і хлипання всі розказати, і крик, і охання, і жаль. Та ба, не всякий так змудрує, як сам Вергилій намалює. А я ж до жалю не мастак, є сліз і охання боюся, і сам ніколи не журюся. Нехай собі це піде так. Як тільки світова зірниця на небі зачала моргать, То вся троянська єстаниця взялася мертвих зволікать. Еней страхоном роз'їжджає, к трудам дружину понуждає, кладуть із мертвих тіл костри, Соломою їх обволікають. Олію з дьогтем поливають На всякий зруб разів по три. Потім солому підпалили, і плам'я трупи обняло, І вічну пам'ять заквалили, аж сумно слухати було Тут кость і плоть, і жир шкварчали, тут інші смалець істочали, У інших репався живіт. Смрад, чад і дим кругом носились, Жерці найбільше тут трудились. Із конебе хаптурний рід. Други, товариші і кревні, батьки, сини, куми, свати, навіки вічні незабвенні, А може, хто із суєти, в огонь шпурляли різну збрую, Одежу, обув дорогую, шаблі, ладунки, келепи, шапки, свитки, кульбаки троки, онучі постоли, волоки, шпурлялись, як на тік снопи. Не тільки в полі так робилось, в лавренті сумно тож було, Багацько трупа там палилось, поспільство ж начим світ ревло, Там батько сина парубійку, Оплакував і кляв злодійку Війну і ветхого царя. Тоді дівка вельми убивалась, Що без вінця вдоволь осталась, Утративши багатиря. Жінки, порозпускавши коси, розхрістані і без свиток. Розтріпані, простоволосі, галасували на весь рот, по мертвих жалібно кричали, по грудях билися, стогнали, латинів проклинали рід, про Турна ж всі кричали сміло, що за своє любовне діло погубить даром весь нарід. Дрантес на Турна тут доносить, що Турн всім гибелям вина, Еней, на бой його лиш просить. І так би й кончилась війна, Но і у Турна був сутяга Брехун, юриста, крюк підтяга, І діло Турна защищав, Та і аматині пролази, Пускали різні розкази, Щоб Турн ні в чим не уважав. Як ось от хана Діомида Латинові прийшли посли, І із охлявшого їх вида Не видно, радість, щоб несли. Латин велможам старшиною велить явитись пред собою, що все і сталося якраз. Послів кликнули до громади і, виповнивши всі обряди, Латин прорек такий приказ Скажи, венуле, нежахливий, всю ханадьоми да річ. Здається, був ти небрехливий, таким тебе зна наша січ. Під ніжок я твій і підданець. І слух твоїх послідній ланець, сказав Венул, Не прогнівись, мужича правда єсть колюча, а панська на всі боки гнуча. І хан сказав так, не сумнись, не з мордою Латина битись проти троянських розбошак. Вам треба перше подивитись, який то єсть Еней козак. Під Троєю він дався знати, нам всім, як взявся рятувати. Богів домашніх і рідню, він батька спас в злу саму пору, на плечах зніс на іду гору, Цього не майте за бридню. Против Енея не храбруйте, для нас, здається, він святим, і так Латину розтолкуйте, щоб лучше помирився з ним. Гай, гай, де діти є такі, щоб кудрі батькові сідії найвище ставили всього. Не ворог я, царю Латину. Ночту Анхизову дитину і не піду проти його. Прощайте доміні Латинці, Поклон мій вашому царю, візьміть назад свої гостинці, Отправте їх к богатирю Енею і просіть покою. Венул утерся тут рукою, І річі цій зробив кінець. Збентежила ця річ Латина, Здавалось, близька зла година, на лисені трусив свінець. Латин от думки схаменувся, Олимпським трохи помоливсь, Наморщився, сентябрем надувся, і смутно на вельмож дививсь. А що? сказав, чи поживились? От з діомидом ви носились, а він вам фігу показав. Заздалегідь було змовлятись, як з пан Енеєм управлятись, поки лапок не розіклав. Тепер не приберу більш глузду, як тут цих поселить прочан. Землі шматок не під нужду, то їм з угоддями одам. Одам нев'я і сінокоси, і риболовні тибрські коси, то буде нам Еней сусід. Коли ж не схоче він остаться, а пуститься іще таскаться, То все ж ізбавимся від бід. А щоб з енеєм лаз зробити, Пошлю послів десятків п'ять, І мушу дари одрядити, диковинки, коли б достать, Павидла сала, осятрини, Шалевий пояс і люстрини, Щоб к празнику пошив каптан, сап'янці торшка новенькі, Мальовані мальованії витебенькі. Ануте, як здається вам. Дрантес був дибний говоруха. І Турнові був враг лихий, Встає, узгладить, в носі чуха, дає одвід царю такий. Латини світлий, знаменитий, Твоїми мед устами пити, Всяк тягне в серці за тебе, но одізватися не сміють, Сидять, мовчать, сопуть, потіють, І всяк міскує про себе. Нехай же та личина люта, що нас впровадила в війну і ганьбою до всіх надута, Походить більш на сатану, Що стільки болі причинила, що стільки люду погубила, а в смутний час навтікача, нехай лиш Турн, що верховодить, І всіх панів за кирпи водить, З Енеєм порівня плеча. Нехай оставить нас в свободі, нехай царівні дасть покой, нехай живе в своїй Господі. А щоб Влатію, ні ногой. А ти, Латине, всіх благіщий, Прибав Енею дар смачніший, йому Лавинію отдай, цим сватовством нам мир даруєш, і царства рани урятуєш, дочці ж з Енеєм буде рай. Тебе ж прошу я, пане Турне, покинь Клавинії любов, І проясни чоло нахмурне, Щади латинську нашу кров. Еней тебе лиш визиває, а нас латинців не займає. Іди з троянцем потягайсь. Коли ти храбрий, не словами, так докажи нам те ділами Побить Енея постарайсь. Одрічі сей Турн роз'ярився, як втопленик по сині Дріжали губи, сам дрочився, зубами клацав, мов би пес. Сказав О, стара пустомеля, Йохитств і кавер з всіх оселя. І ти, тхором мене завеш, і не болиці вимишляєш, народ лукаво весь лякаєш, на мене чортзна, що плетеш. Що буцім хочу я одняти головку лицею твою, та згинь, не хочу покаляти честь богатирською свою. А ти, Латини милостивий, коли такий став полохливий, що і за царством байдуже, так лізьте ж до Енея раком, плазуйте перед цим трояком. Він, мир вам славний, устриже. Коли ж до мира я поміха, коли Еней мене бажа, і смерть моя вам єсть потіха, моя душа не є чужа От храбрости і од надії. Іду, де ждуть мене злодії, іду і б'юся з втікачем, нехай хоть стане він, бовою, не наляка мене собою, поміряюсь з його плечем. Коли в Конгресі так тягались, Еней Клавренту підступав, На штурм троянці шикувались, до бою всякий аж дріжав. Латин таку почув новинку, Злякавсь, пустив із рота слинку, І все здрігнулась старшина. От вам і мир, сказав Турн лютий, І, не терявши ні минути, Пред військом опинився як на. Уп'ять настав гармидер лихо, Народ, як черв, заворушивсь то всі кричать, то шепчуть тихо, Хто лаявся, а хто моливсь. Уп'ять війна і різанина, Уп'ять біда гнев сук латина. Сердешний каявсь от душі, що тестем не зробивсь Енею, І посліб з мирною душею Легав по тапці і книжі. Турн миттю нарядився в збрую, Летить, щоб потрошить троян і роз'ярив дружину злую, Побить Єнеєвих прочан. Прискочив перше до Камилли як огер добрий до кобили І став їй зараз толкувать, Куди їй з військом напірати. Месаб же мусить підкрепляти, цариці сей прокляту рать. Розпорядився Турн, як треба. Махнув засаду щоб зробить. Нагору, що торкалась неба, і щоб фрегійців окружить. Еней построїв теж отряди, де всім назначив для осади Без отступу на вал іти. Ідуть, зімкнувшись міцно, тісно, Ідуть, щоб побідить поспішно або щоб трупом полягти. Троянці сильно наступали і тиснули своїх врагів, Не раз латинців проганяли до самих городських валів. Латинці тоже оправлялись, і от троянців відбивались, Один другого товк на прах. Тут їх чиновники тузились, як півні за гребні возились, товклись кулачам по зубах. Но, як Арут убив Камиллу, тоді латинців жах напав, Утратили і дух, і силу, побігли, хто куди попав. Троянці з біглими змішались, над їх плечами забавлялись і задавали всім столих. Ворота в баштах запірали, своїх ховатись не пускали, бо напустили б і чужих. Тут вість така прийшла до Турна. То так мерзенно і скрививсь, що твар зробилась нечепурна, і косо за шморгом дививсь. Потім ярує від досади Виводить військо із засади, І гору покида, і ліз, І тільки що спустив в долину, то в ту ж саму годину Уздрів Енеєвих гульвіз. Пізнав пан Турн пана Енея, а Турна тож Еней пізнав. Вспалали спалали духом Асмодея, Один другого прозідрав. Не обійшлося б тут без бою, Коли б пан Феб от перепою Заранше в воду не поліз. І не послав на землю ночі. Тут всім до сна стулились очі, І всяк уклався горлоріз. Турн, облизня в бою, піймавши, Зубами серця скреготав, От дуру, що робить, не знавши. Латину злостію сказав, Нехай злиденні прочани, задрипанці твої трояни, нехай своїх держаться слов. Іду з Енеєм поштурхатися, в моїх поступках оправдаться, убить і околіть готов. Пошлю Енея до плутона, аби й сам в ад коперсну. Уже мені жизнь і так солона, Отдай Енею навісну. Гай, гай. Латин тут обізвався, Чого ти так розлютувався? Що ж буде, як розсержусь я? Мені уже брехати стидно, а потаїть богам обидно, святая правда дорога. Послухай же, судьби єсть воля, щоб я дочки не віддавав За земляка, а то зла доля насяде, хто злама устав. Мене Амата ублагала і так боки натасувала, що я Енею отказав. Тепер сам мусиш міркувати, чи треба жить, чи умірати. А лучше, якби в ум ти взяв і занедбав мою Лависю, чи трохи в світі паночок? Ну, взяв би муньку або прісю, Шатнусь, то все, то в той куток, В Івашки, мильці, пушкарівку. І в будеща, і в Горбанівку, тепер, дівчат, ходь гать гати. Тепер на цей товар не скудно, і замужню украсть нетрудно, аби по норову найти. На слово, це прийшла Амата, і зараз втурна і вп'ялась, лобзала в губи стратилата, і от плачу над ним тряслась. В напасть, сказала, не вдавайся і битися не поспішайся. Як луснеш ти, то згину я. Без тебе нас боги покинуть, Латинці й рутульці згинуть, і пропаде дочка моя. Но Турн на це не уважає, і байдуже, ні сльоз, ні слов. Гінцяк Енею посилає, Щоб битись завтра був готов. Еней і сам трусив до бою, Щоб сильною своєю рукою Головку Турну одчесать. А щоб повірить тур на слову, то ж посила свою умову, Як завтра виставляти рать. Назавтра тільки що світало, Уже народ заворушивсь, Все вешталося, все кишало, на бой дивитись всяк галивсь. Межовщики там розміряли, кілочки в землю забивали, На знак, де військові стоять, Житі молитви зачитали. Олимпським в жертву убивали Цапів, баранів, поросят. Тут військо стройними рядами, В параді йшло, мов би, на бой, В празничні збруї з прапорами, Всякратник чванився собою. Обидві армії стояли на тих межах, що показали. Між ними був просторий плець. Народ за військом копошився, Всяк тупився, всяк ліз, тіснився. Побоїщу, щоб зрій кінець. Юнона, як богиня знала, Що Турну прийдеться пропасть, і ще в мізку коверзувала, щоб одвернуть таку напасть. Кликнула мавку вод Ютурну, Турну, бо ця була сестриця Турну, І розказала цій свій страх, веліла швидше умудриться, на всякі хитрости пуститься, Щоб брата не страшили у прах. Як так на небі дві хитрили, тут лагодились два на бой, всі за свого богів молили, Щоб власною своєю рукою І зміг врага в яєшню зм'яти. Рутульці стали розмишляти, що Турн їх може скексувати. Уже заздалегідь смотився і ще нічого, окривився. Налучше бой цей перервати. перервать. На цей то час Ютурна мавка, В Рутулський подоспіла строй, І там вертілася, як шавка, І всіх скуйовдила собою. камерта вид на себе взявши, тут всіх учила, толкувавши, Що сором Турна видавать, Стид всім стоять, згорнувши руки, як згине Турн терпіти муки, дать шиї в кандали кувать. Все військо смутно мурмотало. Сперва тихенько, послів глас, гукнули разом Все пропало, щоб розмир перервать в той час. Ютур на щиглі їм робила, Шпаками кіпця затровила, І заєць вовка покусав. Такі Такії чуда бували, Лавренців добре толкували, тулумній к битві підтруняв. І перший стрелив на троянців, Гілипенка на смерть убив. А цей був родом із аркадців, то земляків на гнів підвів. Отак у п'ять зірвали січу, біжать один другому встрічу, хто з шаблею, хто з палашем. Кричать, стріляють, б'ють, рубають, лежать, втікають, доганяють. Все вмиг зробилось кулішем. Еней, правдивий чолов'яга, Побачивши такий нелад, що вража зрадивши ватага, послать фрегійців думав ад, кричить Чи ви осатаніли, адже ми розмир утвердили ми з Турном поб'ємось одні. Но відкіль стрілка не взялася, і спотеньга встигнув п'ялася, і кров забризкала штани. Еней отрани шкандибає, в крові і строю в свій намет, Його асканій проважає. Либонь, і під руку веде. Уздрівце Турн розвеселився, розприндився і розхрабрився, І на троянців налетів То б'є, то пха або рубає, і з трупів бурте насипає, Хоть би варить на сто котлів. І перших Філа та Мариса на землю махом поваляв, Потім хлорея, Себариса, Мов би комашок потоптав. Дарету, главку, ферселогу, Поранив руки шию ногу, Навік каліками зробив, Побив багацько Турн заклятий, Не трохи потоптав зеркатий, В крові так, мов багні, бродив. Коробилась душа Енея, що Турн троянців так локшив, Стогнав жалчіше Прометея, Бо був одраний є лежив. Я пит, цілюрик лазаретний, Був знахур в порошках нешпетний, Лічить Енея приступав, По лікті руки засукає, За пояс поле затикає, Очима кирпу осідлав. І зараз, приступивши к ділу, Він шпенник в рані розглядав, Прикладував припарки к тілу і шилом в рані колупав. І шевську смолу прикладає, но все те трохи помагає. Я пить сердешний чуя жаль. Обценьками питавсь кліщами, крючками, щипцями, зубами, Щоб вирвать проклятущу сталь. Венери серце засвербіло От жалю, що Еней стогнав, Підтикавшись, ану, за діло, І купидончик не гуляв, Шатнулись, різних трав нарвали, з цілющої води примчали, гарлемських капель віддали. І все те вкупі сколотивши, якісь слова наговоривши, Енею рану полили. Таке лікарство чудотворне, біль рани зараз уняло, і стрілки копійця упорне, без праці винятись дало. Еней наче знову ободрився, пальонки кубком підкрепився, в панматчину одігся бронь, летить у п'ять врагів локшитий, летить троянців ободритий, Роздуть в них храбрости огонь. За ним фрегійські воєводи, що тьху навзаводи летять, А військо в лотоках, як води, Ревуть, все дном наверх вертять. А найлежачих не займає, утікачів ні за що має, А Турна повстрічать бажа. Хирить лукава яю турна, Яким би побитом їй Турна спасти від смертного ножа. На хитрости дівчата здатні, Коли їх серце защемить, І в ремеслі цім так понятні, сам біс їх не перемудрить. Ютурна з облака злетіла, зіпхнула братня машталіра І стала коней поганять. Бо Турн ганяв тоді на возі, Зиркатий же лежав в обозі, Не в силах бігать, ні стоять. Ютурна, кіньми управляє Шаталась Турном між полків. Як от хортів лиса виляя спасала Турна від врагів, То з ним наперед виїжджала, то вмиг в другий кінець скакала, но не туди, де був Еней. Цей бачить хитрість тут непевну, трусливість Турнову нікчемну нап'явсь в погонь зо всіх гужей. Пустивсь Еней слідити Турна, І дума з ока не спустить, бо мавка хитра я Турна – і тут найшлася кулю злить. К тому ж месап, забігши збоку, зрадливо, зо всього наскоку Пустив Енея камінець. Но цей, по щастю, ухилився і камінцем не повредився, Султана ж тільки збив кінець. Еней, таку узрівши зраду, Великим гнівом розпаливсь, гукнув на всю свою громаду І тихо Зевсу помоливсь. Всю рать свою вперед подвинув і разом на врагів нахлинув, Велів всіх сікти та рубать. Пішли латинців потрошити, рутульців шпигувать, крошити. Та ба, як Турна б нам дістать. Тепер без сорому признаюсь, що трудно битву описать, як не морщусь, не стараюсь. Щоб гладко вірші шкандувать, та бачу по моєму виду, Що скомпоную панахиду, Зроблю лише розпись іменам убитих воїнів на полі, І згинувших тут по неволі Для примхи їх князьків душам. На цій баталії пропали цетах, Танаїс і Толон. От рук Енеєвих лежали порізані Онит, сукрон, Троянців гілла і Аміка, зіпхнула в пекло Турна піка. Та де всіх поіменно знать. Там вороги всі так змішались, стіснились, що уже кусались, руками ж нільзя і махать. Як ось і сердобольна мати Енею хукнула в кабак, велів, щоб штурмом город брати, Рутульських перебить собак. Столичний же лаврент достатий, Латину з турном перцю дати, бо цар у будинках ні гугу. Еней на старше галасає, мерщій до себе їх зиває, і мовить, ставши на богру. Моєї мови не жахайтесь, бо нею управля Зевес. І зараз з військом отправляйтесь брать, город, де паршивий пес, Латин зрадливий п'є а ми б'ємось за всього духу. Ідіть, паліть, рубайте всіх. Громадська ратуш, зборні ізби, щоб наперед всього і слизли. Амату ж, зав'яжіте міг!» Сказав, і військо загреміло, як громом, різним оружам, построїлось і полетіло простесінько к грецьким стінам. Огні через стіну шпурляли, до стін драбини приставляли, І хмари напустили стріл. Еней на город, руки знявши, Латина в зраді укорявши, кричить Латин, Вина всіх діл! Які в городі остались, злякались от такої біди, і голови їх збунтувались, не знали утікать куди. Одні тряслись, другі потіли, ворота очинять хотіли, щоб в город напустить троян. Другі латина визивали, на вал полісти принуждали, щоб сам спасав своїх марян. Амата, глянувши в віконце, уздріла в городі пожар. От дим от стріл затьмилось сонце, напав амату сильний жар. Не бачивши ж рутульців Турна, вся кров скепілася за шкурна, І вмиг царицю одур взяв. Здалося їй, що Турн убитий, через неї дом покритий навік з рутульцями пропав. Їй жизнь зробилася немила і осоружився весь світ себе олимпських кобенила, і, видно із усіх приміт, що глуст останній потеряла, бо царське її убрання рвала, і в самій смутній цій порі, от шкур круг шиї обкрутивши, Кінець за жертку зачепивши, повісилась на очкурі. А мати смерть ця бусурменська, як до лавині дійшла, то крикнула: Уви з письменська, по хаті гедзатись спішла, одежу всю цвітну порвала. А чорну к цері прибирала, Мов галка нарядилась у мах, Маленьке зеркальце дивилась, Кривитись жалібно училась, І мило хлипати в сльозах. Така я розімчала щутка В народі, в городі, в полках. Латин же, як старий плохутка, Устояв ледве на ногах. Тепер він берега пустився І так зледенно і скривився, Що став похожим на верзун. А мати смерть всіх сполошила, в тугу, в печаль всіх утопила, од неї з вомпив сам пан Турн. Як тільки Турн освідомився, що дав цариці смерть очкур, то так на всіх остервенився, Підстрелений, мов дикий кнур Біжить, кричить, маха руками і грізними валить словами Латинцям і рутульцям бой, з Енеєвцями перерватий. Якраз противні супостати у Тихомирясь стали в строй. Еней од радости не стямивсь, що Турн виходить битись з ним. Оскалив зуб, на всіх оглянувсь і списом помахав своїм. Прямий, як сосна, величавий, бувалий, здатний, тертий, жвавий, такий, як був нечеса князь. На нього всі беньки п'ялили, і сами вороги хвалили. Його любив всяк не боявсь. Як тільки виступили к бою завзята пара ватажків, то зглянувшися між собою, зубами всякий заскрипів. Тут хвись, шабельки засвістіли, цок цок і іскри полетіли, один другого полосять. Турн перший зацідив Енея, що з плеч упала і керея. Еней був поточився назад. І вмиг, прочумавшись, з наскоком Еней на Турна наступив, Одячивши йому сто з оком і вражу шаблю перебив. Яким же побитом спастися, трохи налучше лучче уплестися, без шаблі нільзя воювать. Так Турн зробив бездальної думки, Як кажуть, підобравши клунки, чим тьху навтіки драть. Біжить пан Турн і репетує, І просить у своїх меча. Ніхто сердеги не рятує одруг троянська селача. Як ось іще перерядилась сестриця і пред ним явилась, і в руку сунула палаш. У п'ять шабельки заблищали, уп'ять панцирі забряжчали, у п'ять пантурн оправився оправивсь наш. Тут Зевс не втерпів, обізвався, Юноні з гнівом так сказав «Чи ум от тебе одшурався? Чи хочеш, щоб тобі я дав по пані старій блискавками. Біда з злостивими бабами, уже ж вістимо всім богам, Еней в Олимпі буде з нами, живитись тими ж пирогами, які, кажу, пекти я вам. Безсмертного, хто мав убити або хто може рану дать. Про що ж мозку мирянську лити, за Турна щиро так стоять? Я за одну проказу, і, певне, по твому приказу палаш рутульцю піддала. І поки ж будеш ти біситься, на Трою і троянців злиться, ти зла їм вдоволь задала. Юнона в перший раз смирилась, без крику к Зевсу річ вела. Прости, пано, чи поступилась? Я, далебі, дурна була, нехай Енеї сідла рутульця. Нехай спихала ти на стульця, нехай поселить тут свій рід, Но тільки щоб латинське плем'я удержалось на вічне врем'я, Імення, мову, віру, вид. І носи сількість! як мовляла, юноній Юпитер сказав Богиня з радіщ танцювала, а Зевс метелицю свистав, І все на шальках розважали, Ютурну воду одіслали. Щоб з братом Турном розлучить, бо книжка Зевсова з судьбами несмертних писана руками, так мусіла установить. Еней махає довгим списом на Турна міцно наступа. Тепер, кричить підбитий бісом, тебе ніхто не захова. Хоть як вертись і отступайся, хоть в віщо, хоч перекидайся, хоть зайчиком, хоть вовком стань, хоть в небо лізь, не ляй хоть в воду. Я витягну тебе з-під споду і розміщу погану дрянь. Оцей бундючної Турн речі безпешно усик закрутив і зжав свої широкі плечі, Енею глуздівно сказав Я ставлю річ твою в дурницю, ти в руку не піймав синицю, Не тебе, далебі, боюсь. Олимпські нами управляють, вони на мене налягають. Пред ними тільки я смирюсь. Сказавши, круто повернувся і камінь пудів п'ять підняв, Хоч з праці трохи і надувся, бо бач, не тим він Турном став. Та та була в нім живавість, сила, йому йонона і змінила. Без богів ж людська моч пустяк. Йому і камінь зміняє, Енея геть не долітає, і Турна взяв великий страх. В таку щасливую годину Енейчем душ спис розмахав, І Турну, гадовому сину, на вічний поминок послав Гуде, свистить, несеться піка, як зверху за курчам шульпіка, торох ротульця в лівий бік. Простягся Турн, як що гладолі, качається од гіркої болі, Клене Олимпських єретик. Латинці от цього жахнулись. Рутульці галас підняли, троянці глумно осміхнулись, в ж могорич пили. Турн тяжко боль одоліває, к Енею руки простягає і мову слезною рече. Не жизни хочу я, подарка. Твоя, Анхизович, припарка, з мене поволоче. Но єсть у мене батько рідний, старий і дуже ветхих сил, без мене він хоть буде бідний. Та світ мені цей став не мил. Тебе отім я умоляю, прошу, як козака благаю, коли мені смерть задаси, Отправ до батька труп дублений, ти будеш засіє спасений, на викуп же, що хоч проси. Еней од речі сей змягчився, і меч піднятий опустив. Трохи трохи не прослезився, і Турна ряз топтать пустив, Аж зирк. Палантова лядунка, і золота на ній карунка Утурна висить на плечі. Енея очі запалали, уста від гніву задрижали, весь зашаривсь, мов жар в печі, і вмиг, вхопивши за чуприну, шкереберть Турна повернув, насів коліном злу личину і басом громовим гукнув. Так ти троянцям нам для сміха глумиш з Палантова доспіха!» І думку маєш будь живим, Палант тебе тут убиває, тебе він в пеклі дожидає, іди к чортам дядькам своїм. З цим словом, меч свій устромляє в роззявлений грутульця рот, і тричі в рані повертає, щоб більше не було клопот. Душа рутульська полетіла до пекла, хоть і не хотіла к пану плутону на бенькет. Живе, хто в світі необачно, тому нігде не буде смачно, а більш, коли і совість жметь. Кінець поеми Івана Котляревського Енеїда. Для вас читав характерник. Запис здійснено у вересні 2024 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канали з ними в Ютубі і Телеграмі.